До Міжнародного дня космонавтики Запорізький благодійний фонд «Єдність за майбутнє» підготував цікаву інформацію щодо жінок у космосі. Перша жінка полетіла туди у 63-му році – Валентина Терешкова. Першими космонавтами з Великої Британії, Південної Кореї та Ірану були жінки. Світлана Савицька – перша жінка, яка здійснила вихід у відкритий космос. Пеггі Вітсон – перша жінка, командирка Міжнародної космічної станції. Та серед американських астронавток є три українського походження. Одна з них – Джудіт Резнік, четверта жінка у космосі. На її честь названо астероїд та кратер на зворотньому боці місяця. А ось серед запоріжанок поки що жінок-космонавтів не було.